шановні телеглядачі, в ефірі прогноз погоди на вихідні 13 та 14 липня. Переважно на всій території вітер з північного зміниться на південно-західний помірної сили 3-5 метрів за секунду. Схід сонця слід очікувати о 5-й годині ранку, а захід о 21:05. А тепер докладніше. На сході Київської області в день температура коливатиметься від 24 до 27 градусів тепла. Вночі плюс 15. Протягом доби мінлива хмарність. В неділю йтиме невеликий дощ. У західному регіоні в день максимальна температура становитиме плюс 25 градусів, вночі плюс 15. У північному регіоні в день від 26 до 30 градусів, вночі до плюс 20. Очікується мінлива хмарність. На півдні в день, як бачимо, до 27 градусів тепла. Вночі плюс 20. В день ясно, а ввечері в небі з'являться хмари. В столиці на вихідних в день від 24 до 27 градусів, вночі плюс 18. Протягом доби мінлива хмарність. В неділю йтиме невеликий дощ. На цьому я з вами прощаюсь. Бувайте здорові!